ми просто чуємо свист і просто все оранжеве зразу стає. Вони побігли в ванну, я хотіла взяти телефон, я вертаюся, вони заді мною закривають двері, ми нічого не чуємо просто, я не знаю, мене просто шок був, паніка зразу була. Ми зразу полетіли в ванну і все, в нас просто, і ми почули вже зразу вибухи, почули, що не знаю, що робити. Якби ви не забігли, Ми почули, що скло вже почало вилітати і все. Просто повезло, що ми забігли в ванну і сиділи в ванні, бо ми не знаємо, що. Ми тут 6-й день, 5-й. то ви знімаєте квартиру. Ми знімаємо квартиру. Перший курс навчання. А де вчитесь? Я у Франка на журналістиці. На реабілітованому. Страшно було? Ви звідки? З Харкова. Я з долини Івано-Франківського. Це з Харкова. Я в Харкові думала, що таке може бути. Я не думала, що у Львові таке мене дістанеться.